Продаж землі – геноцид українців. Хмельниччина проти продажу землі. Як змусити держслужбовців жити за Конституцією, а правоохоронні органи – за законодавством. Із такими гаслами виступили учасники урочистого мітингу, який, за словами організатора Сергія Мороза, присвячений недотриманню Конституції України. Звернути увагу на те, що порушується державний суверенітет, територіальна цілісність держави. Микола Бондар вийшов сьогодні на мітинг, аби висловити свою позицію щодо ринку землі. Чоловік, посилаючись на Конституцію України, переконаний – це порушення закону держави. Нам розказують, що це продаж землі – це єдине, що нас може врятувати. Я думаю, це єдине, що нас може знищити. Бо, наприклад, на Сході, щоб ви розуміли, більшість людей, які воюють на Сході або воювали, або прийшли свого часу захищати цю державу, і у всіх трьох визвольних змаганнях люди захищали життєвий простір, саме цю саму землю. Ми звертались до кожного депутата, кожен депутат знає, повідомлений, що він порушує, але він все одно голосує, бачите, і порушує. Іван Вакулюк розповідає, чому вирішив долучитися до мітингу. Ми за те, щоб наша Конституція була справедливою, щоб вона відповідала думкам і почуттям народу. Міла Німцович прийшла на мітинг із онуками. Українка! Українка! Ми вийшли на святковий мітинг сказати, що ми готові працювати, розвивати нашу Україну для молоді, для наших онуків і дітей. Щоб наші внуки не їхали, діти і внуки не їхали за кордон, а розвивали нашу Україну. Щоб наша Україна процвітала і наш український народ. Із представників влади до мітингуючих ніхто не вийшов, каже організатор Сергій Мороз. Сьогодні я бачу, навіть по організації цього мітингу, що влада не зацікавлена, не дала озвучку, були зловживання стосовно надання підключення до електромережі. Тобто такі от нюанси, які втрачають віру у владу. Доктор юридичних наук Олег Омельчук вважає, Конституція України буде ефективною лише за умови дотримання і виконання її норм громадянами. На мій погляд, в Україні за 25 років чинності Конституції України було занадто багато і чимало з яких увінчались успіхом щодо внесення змін до Конституції. Я вважаю, що для того, щоб норми Конституції були достатньо апробовані в суспільстві, щоб до них вносити зміни, повинно пройти як мінімум ще 25 років. І тільки після цього суспільство зможе дати повну об'єктивну оцінку цим діям. Тому перше, що необхідно зробити, на сьогоднішній день це утриматися від внесення чергових змін до Конституції України. По-друге, звичайно, ми бачимо, що норми Конституції намагаються або порушувати, або обходити в якийсь напівлегальний спосіб. Це стосується і зміни форми правління держави, це стосується інших спроб намагань внесення змін. За словами організатора Сергія Мороза, подібні мітинги сьогодні відбулися ще в двох містах України – Одесі та Києві. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.